Netis N6. Дуже-дуже цікавий роутер, і не тільки своєю ціною привабливою, і не тільки там можливостями того, що в ньому є USB 3, і в ньому є і сам сервер, і DLNA клієнт, і FTP сервер, і при тому, що він підтримує OpenVPN, WireGuard, це Wi-Fi 6 роутер, чистий гігабіт, він має МТК процесор. Зараз хто такий умний напише, в принципі, ви дослухаєте, а потім напишете. Напишіть у коментарях, чому це цікавий варіант. Бо тут дуже цікавий МТК-процесор, який дозволяє, скажімо так, у сукупності з конфігурацією сюди поставити, наприклад, OpenVRT. Чи кому подобається Kinetic OS, кому що ближче. Але цей роутер дуже цікавий ще й своїми інноваційними рішеннями по охолодженню, бо ви бачите начебто цілу коробочку, так, цілий корпус, але ні, тут вони так розташовані один над одним, і він, по суті, продувається повністю класно. І це чесний гігабітний роутер, бо в ньому і Wi-Fi 5 ГГц, у Wi-Fi 6 режимі, і LAN, і WAN ганяють чистий гігабіт. Зараз ми потестуємо це. І, звісно, зараз ми перейдемо його, розпакуємо, все побачите на розпаковці, подивимось інтерфейси управління. І хочу відзначити, що тут навіть додаток є, бо навіть у базовій прошивці Netis, яка тут є, він досить непогано працює. Додаток я вже показував на оглядах Netis, тому немає сенсу, але потестуємо ми його дуже-дуже гарно. Тож, підписуємось, натискаємо дзвоник, в опису під цим відео посилання на ці роутери. Переходимо. Ось такий Netis. AX 1800 індекс швидкості, і саме префікс AX каже про те, що це Wi-Fi 6. І тут начебто все прикольно. Ви бачите, тут звичайний дизайн, але він надзвичайний. Двоядерний процесор 1,3 ГГц. В нас тут OFDMA, звісно, це Wi-Fi 6 і є USB 3. Це прикольно для медіа підключення, підтримка B-Wi-Fi додатку. А тепер я вам зараз покажу цей дизайн. Я перший раз таке бачу. Ви бачите суцільний корпус? Ви думаєте, що це суцільний корпус? Ні. Це інноваційний корпус, бо панельки одна над одною, і це фактично повністю продуваємий корпус. Ось тут так більш-менш видно, так? Якщо подивитись, як же ж його показати? Ось вони пропіли всі. Бачите? Він повністю прозорий, по суті. Зловила? Майже. Давай. Не там, де ти кажеш, але бачу. Вон руку видно. Так. Видно? Коротше, по охолодженню це суцільне одне охолодження. Я таке перший раз бачу. Діодна панелька, вона не дуже цікава нам. Так, WAN порт 3 LAN, меш-кнопка є Reset, є USB 3.0 і є, звісно, отвір живлення і кнопка самого того живлення. Тепер далі по комплектності. У нас є ось такий блок живлення на 24 Вт, 12 вольт, 12-вольтовий 2 ампера. І є CAT5E, це звичайний патчкорд, але непоганий, я вам скажу, я такий використовую, нормально працює. Давайте так, під'єднуємо, налаштовуємо і тестуємо. І так, Netis N6. В принципі, давайте розглядати, що заявляє виробник, хоча не дуже люблю, що там заявляє виробник. Люблю живі тести. Дуже прикольно те, що він підтримує, окрім USB 3.0, ще USB LTE модеми та USB накопичувачі. Ладно. Одночасне з'єднання 2.4 по 574 Мбіта та 5 ГГц до 1,2. Це стабільний, звичайний 80 МГц у 802.11ax. Це для гігабітних роутерів нормально. Різні типи WAN з'єднання в режимі AP роутер, DHCP, статичний IP, PPPoE, TTP, PPTP і подвійний доступ. Тут є мультиван. Та ладно. Ладно, зараз подивимось. WPA3 підтримка і давайте подивимось на основні хайлайти. Двоядерний процесор із тактовою частотою 880 МГц, технологія OFDMA та MU-MIMO, шифрування WPA3, керування через додаток B-Wi-Fi, безшовна мережа EasyMesh. І тут же вони показують, як працює OFDMA, також показують двоядерний процесор і технологія EasyMesh. Це дуже добре. Зворотня сумісність з усіма старими стандартами. Давайте все, так? А у специфікації що? А у специфікації все те саме. Ми бачимо
лише бачимо додаткові частоти від 2,4 до 2483, ну це нас не цікаво. Коефіцієнт посилення до 20 дБм, звичайний європейський стандарт. Пам'яті 128 МБ ROM, 256 RAM. І сам по собі процесор це у нас Mediatek 7621. Дуже цікаво. Бо можу сказати таке, що сюди можна поставити прошивку Kinetica. Це відразу на цей проц можна накатити прошивку Kinetica. Це просто прикольно. Ну, та ладно, давайте тестувати. І відразу почну тестування з iPerf. Я вже його тестував. Тестуємо на Францію. І в нас виходить, що зараз ми тестуємо і WAN-порт, і LAN-порт. Це в нас чистий гігабіт. Ну, середній повинен бути десь близько 950 мегабіт плюс службовий трафік. І в нас виходить 967 мегабіт на секунду. Спробував ще раз. А ну давайте подивимось. Результат стабільний. Скільки б я не ганяв, 1 гігабіт я отримую. Добре, добре. А давайте спробуємо Wi-Fi 5 ГГц і Wi-Fi 2,4 ГГц. А потім потестуємо трохи на дальність. Давайте перемкнемо на Netis. Давайте. Є підключення по 5 ГГц, і бачимо, що в нас Connect 1,2 ГБ, як заявлено, це канальна швидкість. Це означає, що сумарна теоретична швидкість усіх пристроїв буде 1,2 ГБ усередині мережі. Тепер спробуємо через 5 ГГц порт, і ми отримуємо максимально той самий гігабіт. Ну, там є в нас, давайте середню подивимось. 782 мегабіта через 5 ГГц. Давайте ще раз. Зараз тест вже зайнятий. Давайте ще разок. Давайте на інший порт спробуємо. Зараз подивимось 938, 932 мегабіта пікова, 876 середня. Тобто в нас виходить класний 5 ГГц Wi-Fi, це на зовнішній світ. От, будь ласка, 930, 920, 944 – це через Wi-Fi 5 ГГц. Добре, добре. А тепер 2,4 ГГц. Давайте вмикаємо Netis, під'єднуємо. Так як в нас канал на 10 гігабіт, до речі, у Запоріжжі найліпший провайдер гігабіт, так і називається, дає нам 10 гігабіт, це по домовленості по промтарифу, але стабільність просто неймовірна. І це не реклама, повірте, ми там свої в нас взаємовідносини корпоративні. Так, тепер по 2,4. Цікавий варіант, 155, 177, 135, але я думаю, що це 20 МГц. І це дуже класний результат, до речі. А давайте ми зараз відразу перейдемо у сам по собі роутер. Я хочу змінити на 40 МГц. Хочу подивитися, на що він здатен максимально. Є українська? Українська є, та ладно. Слухайте, так, бездротова, 2,4 додаткові налаштування. Канал 40 МГц. От зараз ми побачимо. Бо на 20 МГц в нас було максимально на 2,4 ГГц 138 Мбіт. А ну, зараз перепід'єднується. Все, під'єдналось? Ну, давай спробуємо ще разок. А ну, поїхали. 280, будь ласка, 280 піков, 276, 212, 295, 200. Середній, ну, 2,4 просто питань немає, і це нормально. Netis дуже цікавий. Netis дуже цікавий, це і Kinetic, і OpenVRT, сюди можна все накатити. Це дуже прикольно. Лисичка, а ти нам потрібна. Я думаю, що нам потрібно зробити тест. Давай, знаєш, як зробимо? Усередній мережі, щоб люди знали, що ми чесно все тестуємо, ми піднімемо OpenSpeed тест прямо на нашому компі і максимально можливий зробимо. Зараз відходиш до кінця складу і робиш OpenSpeed тест на 5 ГГц. Ми дивимося, ну, спочатку тут робимо, а потім там. В нас є базовий тест біля роутеру. Робимо тест на смартфоні і отримуємо зараз. Ну, біля роутеру на смартфоні. На смартфоні може плигати у залежності від положень. Давайте так. Так, на смартфоні 963 Мбіта на секунду. Зараз я покажу результат теста. Бо ми ж нерухомі ми не повинні рухати смартфон. Зараз покажу.
О, 963 на 920. Роблю вам скріншот. О, зробив. Олексій зараз для вас його закинув. Тепер, лисичка, ти йдеш на кінець складу аж і робиш той самий тест. Лисичка пішла, ви побачите скріншот вже тесту, вона принесе зараз смартфон, я вам поясню. На цій дистанції в нас падіння повинно бути не більше, ніж 50-60%. Це розмір десь приблизно трикімнатної квартири і прямого бачення. Тут мається на увазі, що ми не можемо протестувати залізобетонними стінами, бо у кожного конфігурація квартири чи домівки різна. Ви повинні це розуміти. Тому ми тестуємо, не пряме, в нас тут перегородка, вона гіпсова. Тобто гіпсова перегородка одна, і таким чином проходить тест. Що там, лисичка? Щось обежить. Що там? 600. О, ідеально. Дивіться, ти зробила скріншот? Зробив скріншот. 662 на 470. 663 на 479. Падіння у 38%, 37-38%. Стояти! Ще 2,4 ГГц. Пішла вже. От у нас лисичка робити не хоче. Так, під'єднуємо 2,4 ГГц. Так, під'єднали. Так, робимо 2,4 ГГц, давайте зафіксували. На смартфоні це трохи гірше, ніж на комп'ютері, 140 Мбіт, але це дійсно класний показник навіть для 2,4 ГГц. Смиттєвий діапазон. От я усім кажу, не використовуйте 2,4 максимум для пристроїв розумного будинку. 180 пікове значення бачив на віддачу. Але це набагато ліпше, ніж до 100 Мбіт. Тобто зазвичай 2,4 зараз працюють до 100 Мбіт. А цей роутер дає 139 на 127. Роблю скріншот, щоб було. Так, лисичка йде на склад. Так, пішла лисичка на склад, і зараз вона затестує. Ти давай там хоча б якісь коментарі. Що там, лисичка? Так, 89 на завантаження і на вивантаження. Скільки? О, 81. Це нормальне падіння. Давайте. Це прям, нормально 2,4. Я вам скажу так, накатити на нього OpenVRT – це золотий роутер буде. По тестах ви зрозуміли. Ми, в принципі, можемо переходити і дивитись на самі інтерфейси, але в нас є ще одне питання. Справа у тому, що цей роутер підтримує, давайте зайдемо, підтримує USB, функція USB. І відразу кажу, він підтримує USB-модеми, так як це Mediatek, то практично усі сумісні ці китайчані модеми, і усі, які є, він з'їсть. Тобто ви їх скормите. Це класно для мобільного інтернету, тобто якщо у вас десь пропав цей LAN-інтернет через WAN, то мобільний підхватив, якщо ви працюєте, ви не помітили переход, звісно, швидкість впала, але якщо вам потрібно, щоб ви були постійно онлайн, то ви не помітите, скажімо так, перехід. Наприклад, трейдери і інші професії. Також в нас тут є Samba диск, є в нас DLNA Sharing, це мультимедіа сервер, і є в нас, бачите, корневий каталог, спільне використання файлів через FTP. От так от. Прикольно. Давайте подивимось на, знаєте що? В нас під'єднано, до речі, наш диск. Давайте ми його скопіюємо. Окей. Скопіюємо. Давайте вставимо на робочий стіл. І подивимось на швидкість. Швидкість копіювання 70, було піково 80 мегабайт на секунду. Це не мегабіт, мегабайт. Давайте так, я вам зараз скажу, скільки це в мегабітах. 90, і це непогано, прям молодці. Помножити на 8, це 720 мегабіт, працює Samba сервер. Добре, залік, я вам відразу кажу, що з такого диску ви можете, в принципі, дивитись щось, зберігати свої якісь архіви. Це таке собі, це такий міні-NAS сервер, так? Давайте стосовно DLNA серверу спробуємо, що в нас він зможе. Так, Windows Legacy медіапрогравач побачив DLNA сервер, в мене там є тестові відео. Так, бачимо, що він побачив відеофайли, які там в мене зберігаються. І давайте дуже високобитрейтний ролик LG Barcelona 4K. Ті, хто знають, як я тестую, вони знають. І спробуємо. Все відтворюється.
Все відтворюється. Ну, це ролик в нас, це подіргування не із-за самого роутера, а відео. Воно зроблено у форматі таймлепсу. Давайте інше відео ще протестуємо. Де у нас там відео? Так, міні-DLNA. Усі відеозаписи знайдено. І зараз ми відтворимо якусь тестовий запис, щоб без авторських прав був ролик. Зараз щось оберемо. Якийсь з моїх файлів, мабуть. А ось я там є. Ось як ми бачимо, все відтворюється. Це теж високобітрейтний ролик, і, в принципі, все працює. Тобто DLNA сервер в нас також працює. Все добре. А тепер хочу подивитись на налаштування бездротових мереж. Давайте так. Ми можемо об'єднувати подвійну частоту в одному зробити, тобто об'єднати 2,4-5 ГГц. У нас є у додаткових налаштуваннях вибір режимів AN, AC, і можна додати ще міксований з AX. Широкосмуговий канал можемо обрати примусово 80 МГц і канали від 36 по 161. Для зворотньої сумісності з Wi-Fi 5 пристроями ви можете тут відкрити резервну мережу Wi-Fi 5. Якщо ваші пристрої погано працюють з Wi-Fi 6, воно створить резервну мережу Wi-Fi 5 і буде все добре у вас працювати на резервному каналі. Тепер далі, 2.4. У додаткових налаштуваннях ми бачимо, що в нас є, давайте відкриємо, 20-40 МГц, є бездротовий канал від 1 до 13. Все, в принципі, стандартно. Є в нас меш режим, тут, в принципі, Easy Mesh, структура топології. І давайте подивимось більш розширені налаштування. Мережеві пристрої. Тут ми бачимо пристрої онлайн, можемо моніторити. Є налаштування доступу, воно автоматичний DHCP, в принципі, нічого такого. Налаштування внутрішньої мережі. Налаштування бездротової мережі ми побачили. Є гостьова мережа, це дуже прикольно. Підтримка IPTV. Як ми бачимо, що у нас ще? Рівень сигналу, рівень інтенсивності можемо коригувати. Режим мережі, ми можемо обрати режим маршрутизатора. Можемо обрати точку доступу, але за умови вимкнення меш режиму. Captive портал. Оце класна тема. Знаєте, що таке Captive портал? Це сервери авторизації. По суті, через Captive портал можна додати, в принципі, навіть вітальне віконечко. Так? Це прикольна тема. Прикольно, знаєте що? Що вони за цю ціну зробили це конкретно у цьому роутері. Є WPS і є у додаткових налаштуваннях. Давайте подивимося, що тут є. Тут дуже-дуже такі є підтримка UPnP, режим агрегації кадрів, апаратне прискорення і, в принципі, налаштування самих кадрів. А давайте, знаєте, що подивимось? Хочу подивитись на додатки. Функція USB, ми це вже дивились, QoS є, але він повністю звичайний. Порт мапінг, ви можете, слухайте, налаштування демілітаризованих зон і віртуальні сервери. Є підтримка DDNS для керування, віддалений доступ можна увімкнути. Діагностичні функції, це звичайні пінг, трейроут, відзеркалення портів є, TR069, оце класна тема. Це, в принципі, протокол управління дуже підходить для провайдерів. Якщо ставиться як провайдерський роутер, ви можете керувати своїм обладнанням віддалено по протоколу TR069. Є підтримка OpenVPN клієнту, є підтримка OpenVPN серверу. Тобто ви можете налаштування серверу зробити OpenVPN, і є підтримка WireGuard клієнт і WireGuard сервер. Також розширені такі налаштування. Тепер у інструментах. Пароль адміністратора, перепрошивка, налаштування часу, часовий розклад, індикація, перезавантаження, відновлення, журнал подій, інформація про маршрутизатор. Більш нічого тут такого цікавого немає. Знаєте, що хочу ще подивитись? Мережеві пристрої? Ні, не це. Тепер тут у нас налаштування широкосмугової PPPoE, статична адреса, подвійний, Dual Access PPPoE, ось що вони мали на увазі. L2TP у дуалі і PPTP також у дуалі в нас працює. Тому, в принципі, слухайте, адекватний, класний маршрутизатор. Якщо перепрошити на OpenVRT чи, наприклад, на Kinetic OS, то просто розширити цей девайс до якогось поднебіся. Тож, переходимо і робимо висновки.
У якості висновків скажу, що за невеликі гроші ви можете отримати дуже цікавий варіант. Якщо у вас ще й прямі руки, то ви можете отримати більше, ніж Netis N6 роутер, якщо ви розумієте, про що я говорю. Я рекомендую. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.